Таке я просто мусив зазняти для історії. От як воно, яким прошарком на машині лежить. О, вчора ходили з малюками кататися, теж було багато снігу. Позавчора ходили, сьогодні. Сьогодні ні. Хоча я і сьогодні хотів йти. Ну, таке. Подивимося. Що там завтра буде з роботою? Якщо завтра не буде, то може завтра підемо, а як ні, то в суботу, якщо воно все не почне нагло танути, якщо на вихідних ще це все буде, то підемо обов'язково ще в суботу, в неділю. Підемо ще покатаємось. Треба ловити момент. Добиратись кудись важко. І навіть зараз на руку, якби віддала на роботу, тому що. От. А на санки, якби гріх не піти. Добиратися незручно, а таку кількість снігу треба використовувати. От таке от.